Друзі, вітаю на каналі «Наша дача». Сьогодні ми будемо нарешті проводити посів насіння огірків, розсаду яких в майбутньому будемо висаджувати ось в цю теплицю. Одразу хочу зауважити, що ця теплиця майже не обігрівається. Про всяк випадок ми сюди поставимо потім електричний камін і в разі загрози приморозків на ніч будемо його короткочасово вмикати. Тому проводимо посів так запізно. Поки що грядка не готова, ще ростуть у нас тут сидірати, гірчиця. Але сьогодні-завтра ми її будемо вже різати і закопувати. Я на каналі обов'язково це хочу показати, як ми це робимо. Це дозволить нам покращити структуру ґрунту і збагатити ґрунт органічною складовою, що покращить отримання врожаїв овочевих культур, які ми тут будемо вирощувати. Тут огірки, це частина теплиці відведена для огірків. Тут будуть вирощуватись у нас томати. Як бачите, грядка готується, а розсада починає вирощуватись. Сіяти будемо в невеличкі горщики П9. Раніше, зазвичай, ми сіяли в касети. Я так завжди показував, що сіємо в касети. Такі, чи поменше, чи побільше, немає різниці. Але ось горщик – це збільшений варіант касети, які до того ж можна роздвинути і більш розвинену розсаду отримати. Зараз тепло, сходи, які з'являться, будуть інтенсивно дихати, випаровувати зайву вологу, якщо тут з'явиться після поливу зайва волога. І вони, за рахунок того, що вже тепло, не будуть замокати. Хоча, в принципі, можна сіяти одразу в такі горщики, можна одразу і на грядку сіяти, ось так от в рядочок, як на полі буває таке сіяти. Так що буде все добре, я впевнений. Вирощувати в цьому році будемо 3 чудових сорти огірків. Я вже за них розповідав колись, але коротенько нагадаю, що ми будемо сьогодні сіяти. Огірки Кібрія, огірки Мадейра і огірки Ілонара. Кібрія і Мадейра по 4 рослинки, Ілонара 2 рослинки. Нам для родини з 2 людей вистачить цілком. Якщо потрібно насіння, друзі, я посилання залишу в описі. Можете від 10 насенинок замовити у Тетяни Вікторівни високоякісне насіння. Тут головне, в принципі, при посіві, я впевнений, що 99% і 9% з вас знають, як посіяти огірки, і сіяли їх неодноразово і з великим успіхом. Але були прохання такі нагадати, тому що багато хто з глядачів все ж таки вирощує, намагається вирощувати деякі рослини, чи якісь справи робити разом з нами, чи по термінах разом з нами, чи по діях. Ось саме тому я намагаюся все знімати, тому що знаю, що багато чекали саме цієї події. Зараз ми це разом з вами виконуємо. Звісно, всі горщики ми обов'язково підписуємо, для того, щоб потім вже з вами разом спостерігати і робити висновки, які гібриди краще, які раніше почали плодоношення і таке інше. Це робити обов'язково. І так і будемо їх висаджувати разом. Один гібрид, інший гібрид по рядочках і третій гібрид. На 1 сантиметр, 0,5 сантиметрів. Тут відносно все просто. Можна таким предметом, можна пальцем, якщо у вас перчатка, рукавичка. Ось так. Ось так. І ось так. Це у нас були огірки Кібрія. Я їх підписав. Вони жовтого кольору. Ось Мадейра, наприклад, зелене насіння. Все запаковано в зіп-пакетах і закрито для того, щоб не пересихало. Тому що по спеці не бажано відкритим насіння зберігати. До речі,
Я не сказав, на рахунок ґрунту використовуємо тільки якісні ґрунти, щоб вони добре тримали вологу, щоб потім рослинка могла дихати, коренева система, і добре розвиватися. Розклали і проливаємо. Обережно, хоча перед тим, як заповнювати горщики, ми ґрунт добре змочили. Так що там забезпечення вологою досить на високому рівні. Частково деяку розсаду ми вже розпочали вивозити з квартири і розміщуємо їх в розсаднику на постійне місце. Суниці багато, віоли багато, гвоздику китайську і деякі інші рослини. І, до речі, зараз тут же ми поставили посіви цибулі, яку сіли. Ось вже починає вона сходити. Не знаю, чи видно вам. Ось там передочку, ось там ще з'являються рослинки. Не зовсім тут правильні умови для пророщування рослин, для отримання сходів, тому що немає постійної високої температури, вночі прохолодно досить, і сходи одразу починають завмирати. Не знаю, як буде з огірками, зазвичай вони у нас сходять за 2-3 дні, розсада з'являється, сходи. Тут цей процес може бути трішки довшим. Ось така плівочка, накрили і чекаємо сходів. Ось що хотів розповісти вам в цьому відео за посів насіння огірків. І наостанок, користуючись нагодою, хочу запросити всіх вас підписатися на мою сторінку в Instagram, де я викладаю багато цікавих фото з нашої дачі, розповідаю за рослинки, що і як відбувається коротенько, стисло і цікаво. Так що доєднуйтесь, посилання на Instagram сторінку залишаю в описі під цим відео і будемо разом там також продовжувати вирощувати наші рослини. На цьому завершу. Дякую всім за увагу. Бажаю вам гарних рослин, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення!